Найбільше щастя для батьків – здорові діти. Таке щастя поки зникло у сім'ї Головатих. 3 роки тому захворів син Толік. Йому поставили діагноз – гострий мієлобластний лейкоз. Інформація про маленького хлопчика облетіла миттю область, країну. Родичі, знайомі та друзі доклали чимало зусиль, щоб хлопчик жив. Але дитині ставало гірше. В Україні Толіка не бралися лікувати. Батьки за допомогою добрих людей світиких повен змогли добратися до Ізраїлю. І в тій клініці, в якій вони були госпіталізовані, провели пересадку кісткового мозку. Це був дуже важкий рік для всієї нашої родини. І тернополяни знають про цю проблему, тому що ми неодноразово звертались до них, просили допомоги. І люди дуже допомагали, за що я дуже вдячна. Після пересадки кісткового мозку хлопчику стало легше. Вони повернулися на Україну, пройшло півроку. І після цього терміну знову побачили батьки, що йому стає гірше. Відправилась на чергову перевірку і побачила, що хвороба повернулась. Цей рік став ще важчий. Таке враження склалося, що небо не те, що чорне, а чорне-чорнюще для усіх нас. І сльози, напевно, не висихали. Дякую ще раз людям, які допомагали під час цього другого важкого етапу. І після зібраних коштів, великої дуже суми, знову ж таки, повернувшись в Ізраїль, батьки зробили другу пересадку кісткового мозку. Хлопчику знову стало легше. Здавалося, що хворобу подолано. Однак 2 тижні тому родина Головатих вирушила до Ізраїлю на планову перевірку. Була надія і тверда віра у те, що все добре. Буквально кілька днів тому назад ми дізналися, що знову ж таки відбувся другий рецидив – гострий мієлобластний лейкоз. Дитині потрібно термінове лікування, потрібна велика сума грошей для протирецидивної терапії, для того, щоб зупинити це захворювання і, напевно, щоб побороти це захворювання. Дуже дякую всім тим людям, які завжди нам допомагають, нас підтримують. І дякую тим, хто зараз нас навіть дивиться. І якщо у вас є якась можливість, будь ласка, підтримайте. Підтримайте як фінансово, так підтримайте, можливо, і молитвою, і духовною підтримкою. Тому що всі ми ходимо під Богом, і тільки Він вирішує, що буде завтра. Толік любить грати у футбол і мріє, як виросте, стати відомим спортсменом. І ось уже втретє він опиняється віч-навіч зі смертю. Він захворів, коли пішов у 1 клас. Після того часу він дуже хоче повернутися до школи. Дитина не плаче, плачуть, напевно, всі дорослі. Він твердо впевнений в тому, що він буде здоровий. Він дуже розумний і, ви знаєте, він не схожий на свій вік. Він набагато доросліший. Напевно, це випробування Господь дав для того, щоб загартувати його в майбутньому. Ми дуже віримо, що він буде здоровий, виздоров'є. І з допомогою добрих людей ми поберемо цю хворобу. Уже двічі життя Толіка рятували – сестричка Валерія, яка стала донором, і сотні небайдужих українців, які давали гроші на операції. Ми не маємо права лишити цього хлопчика осторонь, і мені здається, більше його сестричку, яка була двічі для нього донором, яка йшла на операцію заради нього і не знала, що її. Вона розуміла, що її після цього чекає довга і тривала реабілітація, що їй буде важко, але вона жертвувала своїми клітинками для того, щоб дати йому шанс на одужання. Коли ми вже втретє розуміємо, що вона не може бути донором, що зараз потрібно здійснювати пошук неродинного донора. І вже, в принципі, після другої пересадки всі надіялися, всі очікували, що станеться диво. Тим більше зараз сім'я, яка поїхала на планове обстеження дитини, чекає на поповнення. Мама з дня на день вкотре стане мамою, і їх якби цю радісну звістку перебила оці такі дуже погані результати обстеження Толіка. Тобто вони в розпачі, вони не знають, я думаю, що їм робити, тому що одночасно їх переповнює радість, і одночасно їх переповнює сум і тривога за дитину, яку вони не можуть залишити просто осторонь. У нас є мало дуже часу, щоб збирати кошти. Інформація про Толіка була поширена у соціальних мережах, засобах масової інформації та офіційних сайтах благодійних фондів і громадських організацій. Прохання про допомогу можна було також побачити на бікбордах та сітілайтах. Ми розвішували оголошення, ми ходили на площу збирати гроші, ми писали листи до влади, до всіх рівнів влади, це починаючи від міського голови, губернатора, до народних депутатів, до підприємців, до власників якихось невеличких магазинів, навіть з просьбою для того, щоб розставити скриньки. Люди відгукувалися на наші звернення, на наші прохання. Я думаю, що вклад цих людей набагато більший. Родичі, мати, батько та сестра зараз разом із Толіком в ізраїльській клініці. Зараз потрібно пройти цей курс хіміотерапії, 5 днів, що сьогодні почали. Сьогоднішнього дня і 5 днів, то до неділі будуть йому капати хіміотерапію. Після цього, після хіміотерапії, він має трошки відновитися, вони візьмуть
ще раз біопсію кісткового мозку йому. Якщо кістковий мозок буде чистий, він почиститься від поганих клітин, там, від бластів, значить, вони планують ще одну трансплантацію кісткового мозку. Такий план. Якщо кістковий мозок буде ще до кінця чистий, значить, він повинен пройти ще один курс хіміотерапії. Коли ми на лікуванні туди від першого разу, коли ми приїхали, бо дуже дивно, знаєте, що там люди деколи кажуть, так, там вже третій раз, другий раз, перший раз не помогло, другий раз не помогло, там може третій раз не помогти. Але ми тут від самого початку на лікуванні і ніколи ні один лікар не каже конкретно, що воно буде. Ніхто ніколи не дає гарантії ні на любе захворювання, онкологія, яке б не лікували лікарі, ніколи не дають гарантії. Чи ми були в Україні, нам те саме говорили, чи ми були за кордоном, нам те саме говорили. Говорять, що план такий, тобто треба дати хіміотерапію, почистити кістковий мозок і зробити трансплантацію кісткового мозку. Просто ми два рази трансплантацію кісткового мозку робили від свого донора, від своєї нетолікана сестричка Валерія, давали йому два рази клітини. І коли ми робили другий раз трансплантацію кісткового мозку, то що лікар сказав нам тоді, каже, що краще була б від чужого донора трансплантація, і краще було б дати йому цю хімію дорожче, що ми зараз получаємо при другому рецидиві, коли в нас був. Але тоді нас теж коштів не вистачало, і ми вийшли з того, що ми мали. Розумієте? І ми думали, що не буде вже більше того. І коли Толік війшов в нормальну ремісію, зробив трансплантацію, то досить добре почував. І вже пройшло 9 місяців після другої пересадки, і в дитини немає ніяких відхилень. Він себе почував так, як здорова, повноцінна людина. Ми думали, що ми вже все пройшли. А виходить, що ми знову вернулися назад, і знову виходить, що ми починаємо все знаново, так як перший раз. Але то, що понятно, що самій дитині хіміотерапія теж важче вже дається, бо тому що вже багато хімії в нього, він вже багато отримав лікарства за тих два роки, які ми лікувалися, навіть більше, за три роки. Курс десь виходить $40,000 один. На один курс хіміотерапії. Ну і пересадка буде коштує мінімум 100 тисяч. У нас така ситуація, так, що нам потрібно пересадку кісткового мозку повторний раз зробити для нашого сина. Ну, в нього є шанси. В нього є шанс бути повноцінною здоровою дитиною. Ну, для того, щоб ми дійшли до пересадки кісткового мозку, нам потрібно значно коштів, які потрібно використати на лікування. І ще раз ми звертаємося до всіх людей, які допомагали нам в лікуванні нашого сина, які молилися за нього. І які підтримували нас там в групах, і які взагалі до нас сталося небайдуже, що ми ще раз просимо допомоги по можливості, хто може допомогти фінансово, для того, щоб ми ще пройшли один такий, скажімо, важливий етап. Мені саме найбільше хочеться повернутися додому. Хочеться вже долікуватися до кінця, що бігати додому. За ким скучив найбільше? Я скучив за бабцею Галією і за дідом Павло. Ти будеш здоровий? Я знаю, я вже настроївся. Я самі тяжкі я вже перепробував. А ти мужньо все переносиш? Я вже переніс 3 лікування. Думаю, що вже останній. Скажи, я буду здоровий, так? Ну, я мушу бути здоровий. Треба їсти, головне, і приїхати додому, і бути здоровим. Треба йти вперед, лікувати тільки вперед, назад. Це назад вже невозможно вернутися. Прохання до всіх небайдужих – скористайтеся своїми можливостями і розкажіть друзям, що вони можуть врятувати хлопчику життя. Будуть стояти скриньки в магазинах, будуть стояти волонтери на площі. Я думаю, що це буде в районі
озера на набережні Ставу буде проводитися збір, так як ми розуміємо, що зараз літо, багато батьків з дітьми гуляють, багато молоді. Я думаю, що буде проводитися збір іще в Подолянах, от вони нам минулого року дозволяли, в людних місцях таким чином. Коли вже ми будемо мати всі основні готові документи, тоді ми готові кинути всі зусилля для того, щоб активізуватися вже на такому офіційному рівні і звертатися до всіх представників там і влади, і бізнесу, і так далі. Шановні тернополяни, я вкотре хочу звернутися до вас з проханням допомогти Толику Головатому, який хворий на даний момент і перебуває в клініці в Ізраїлі. Ця дитинка об'єднала всіх нас. Вже 3 роки ми збираємо кошти на його лікування. І я хотів би вас попросити ще раз про допомогу. Зараз, на даний момент, вони перебувають в клініці в Ізраїлі. В соціальних мережах створені всі групи, де батьки, також ми, волонтери, як волонтери, видаємо повний звіт по коштах, які надсилаються, надходять на їхні рахунки. Дуже просимо вас допомогти цьому хлопчику. З понеділка починають працювати волонтери, які будуть збирати кошти по цілому місту Тернополі. Вони будуть одягнуті, деякі з них керівники цих груп будуть одягнуті в білі футболочки з зображенням Толика Головатого. І керівники цих груп будуть мати повний пакет документів, в разі чого, що вони подумали, що це збираються кошти на когось іншого, чи що. Кожен з вас може підійти, поцікавитися. І також всі будуть мати повну вичерпну інформацію про цього хлопчика, розкажуть вам всі нюанси. Цим людям потрібні волонтери, тому вони запрошують усіх, кому не байдужа доля Толіка Головатого, допомогти у зборі коштів. Телефонуйте 067 35 48 877. Дуже надіємося, що він витримує це лікування, яке має бути. Лікарі прогнозують, що воно дуже важке буде для нього. І я дуже прошу Бога, і дуже ми молимо, щоб він витримав це лікування, тому що хімія для дітей вона взагалі-то дуже важка. Ці рани вони в нас глибоко в душах, і описати ці біль неможливо. Можливо, просто намагатись зрозуміти, що ми хочемо донести до людей і сказати. Тому що коли говоримо про захворювання старших людей, це трішки по-іншому сприймається. Коли хворіє дитина, і коли кожен день схоже на чорну пляму в житті, це дуже важко. І коли дивитися дитячі очі, коли він хоче сказати, що він хоче бути здоровим, він питається, чи йому стане легше, чи він питається, чи він виздоровіє, повірте, це дуже важко. Допомогти йому може кожен, адже цінним і вирішальним є навіть найменший благодійний внесок. Не відкладайте допомогу на завтра, бо рахунок йде на дні. Не забирайте у Толіка надії. Реквізити для перерахунку коштів ви бачите на екрані.